Книги, прикраси, посуд і декор. Цим і не тільки торгували ековолонтери в Кропивницькому. На продаж виставили півсотні товарів. Непотрібні речі, якими перестали користуватися, бо просто встигли розлюбити, їм передали містяни. Скільки коштів торгували та на що збираються їх витратити, дізнавався Володимир Іванченко. Кропивничанка Марина – палка шанувальниця літератури. Принесла кілька книжок із домашньої бібліотеки, які вже не читає. Каже, хоче звільнити трохи місця на полицях, щоб поновити свій книжковий асортимент. Володимир Кирянов – це наш місцевий художник, дуже цікава графіка. У мене таких дві, я чомусь схопила на виставці, коли представляли ці книжки, і вирішила, що чомусь вона комусь знадобиться пізніше, от я принесла її сюди, хай люди познайомляться з нашим місцевим товаром. А от пан Олег забажав пошопитися. Говорить, від кількості гарних дрібничок очі розбігаються. Особливо чоловіку до вподоби раритетні статуетки. Роками збирав колекцію декоративних фігурок тварин. І ось пригледів новий експонат – керамічного ведмедя-баяніста. Справа в тому, що вона мені сподобалась просто як історику, тому що вона є відзеркаленням певної історичної епохи. Це теж радянський період, післявоєнний період, коли, ну, не скажу, в кожній квартирі, але були такі речі, статуетки, вони були дуже модними, там 50-ті, 60-ті роки, і робили їх інколи там в парі, скажімо, там один там грає на барабані, а інший там десь на гармошці грає. Не піде з екобарахолки з порожніми руками і пані Тетяна. Купила собі оригінальне горнятко для кави. Тепер вечори за улюбленим напоєм будуть ще більш атмосферними і затишними, радіє жінка. Він дуже припав до душі і він дуже символічний, тому що ми все ж таки заклад мистецтв, музей мистецтв. Я подивилася на це горнятко, на якому є музичний інструмент. Зараз в музеї лунають пісні під гітару, і не випадково я зараз підійшла саме до цього горнятка. Придбати цікавинки на ярмарку можна як офлайн, так і онлайн. Ціни стартують від 50 гривень. Організатори пояснюють, розпродаж влаштували, щоб допомогти містянам екологічно позбутися речей, які вийшли з активного вжитку, не нашкодивши природі. Викидати це не екологічно, адже нею ще можна користуватись. Шукати нових господарів може займати багато часу. І от ми вигадали таку барахолку, де люди можуть принести речі, які їх більше не радують, які їм більше не потрібні, або які дублюються в їх вдома. А інші люди можуть це придбати, тому що, можливо, саме така річ була в списку бажань. Під час торгів ініціатори екобарахолки виручили майже 4 тисячі гривень. Їх перерахують місцевому притулку для чотирилапих безхатьків. За ці гроші волонтери придбають котам і собакам сухих кормів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».